Мене звати Григорій Герман. І я з ICTV2. Я Надія Матвієва, ведуча телеканалу СТБ. Я Роман Міщеряков з нового каналу. Ми об'єдналися, аби щоранку бути поруч із тобою. Аби викликати усмішку і вселяти віру у свої сили. Аби наповнювати любов'ю. І ставати ближче до перемоги ще на один ранок. З 28 березня дивись «Ранок у великому місті» на СТБ.